Ще 9 років тому відділення Красилівської центральної районної лікарні терміново потребували капітального ремонту. Втім, кошти для реконструкції виділили тільки нещодавно. 2 мільйони бюджетних грошей, і за півроку місцева гінекологія і педіатрія отримали друге життя. З державного бюджету тут було виділено 1 013 000, з обласного бюджету було півмільйона виділено, і з районного бюджету біля півмільйона коштів теж. І результати роботи, освоєння цих коштів ви сьогодні побачили. Раді наших дітей, раді майбутнього, заради майбутнього. Нам усім потрібно, як ніколи, об'єднувати свої зусилля і не займатися великою політикою, а робити конкретні справи. Пані Ірина вже на власному досвіді відчула комфорт нового сучасного акушерсько-гінекологічного відділення. Там народилася її донечка Світланка. А от Людмила тільки в очікуванні дива. Першу свою дитину їй довелось народжувати у старих палатах. Втім, побачивши нові, переконалася, що друге немовля народиться тільки тут. Ну, я думаю, звісно, що кожна мама б хотіла в таких умовах народжувати дитину. І справа не тільки в красоті, да, а багато важить і ставлення медпрацівників, лікарів. І я дуже задоволена, коли я прийшла сюди, побачила, який ремонт, я вирішила, що буду тут народжувати. Ми думали зразу, що поїдемо на Хмельницький, але тут дуже гарні умови, дуже хороші лікарі, чуйні. Втім, зміни на цьому не припиняються. Зробити треба ще багато чого. Досі відкрите питання щодо перекриття даху деяких відділень, придбання нового рентгенапарату. Старому вже перевалило за 30 років. А також конче необхідно оновити медичний автотранспорт. У нас дуже гостро стоїть проблема із рентген-обладнанням на 3 робочих місця. Необхідно також і автотранспорт, необхідно також і сучасний ультразвуковий апарат. Керівництво краю, в свою чергу, гарантує допомогу найближчим часом. Юлія Стафурова, Дем'ян Цегольник з Красилівського району для інформаційного випуску.